До мене, екстрене засідання. Тор, сидіти, дівчата, сидіти. Роксі, сидіти. Екстрена відеозапис. Так, сьогодні я казав, що дівчина, Катана, їде до Львову. Ось ця дівчинка вільна і продається, але ви не повірите. Зараз людина написала, каже, можна вас придбати дівчинку? Кажу, ну так, можна. А звідки ви? Каже, я зі Львова. О, божечки. Кажу, так, сьогодні вона, Катана, сестричка, їде до Львова. На, вкусняшку. Кажу, сестричка Катана їде до Львова, може відразу і ви сестричку заберете? Каже, дайте мені час, півгодинки. Я подумаю, ось ця дівчинка, яку я підкармлюю. Я подумаю і напишу вам. Тому, можливо, сьогодні і сестричка, дві сестрички поїдуть до Львова. Дівчата, і я хочу до Львова, можна мені з вами? Дівчатка, візьмете мене з вами до Львова? Ось така в нас історія. Ось ця дівчинка з сестричкою поїде чи не поїде? Робимо ставки.